Ідеальним довершенням будь-якого образу жінки є вдалий макіяж. Як його створити та що нині має бути у косметичці кожної з нас, зараз довідаємося у нашої ранкової гості, власниці салону краси Soho Beauty Bar Анни Майєр. Доброго ранку, Аню. Доброго ранку. Рада вітати вас в студії. Аню, дуже багато модних трендів, дуже багато існує думок з приводу того, яким же ж є ідеальний вдалий макіяж для жінки. Але так чи інакше, ми робимо макіяж щодень зазираємо у свою косметичку і намагаємося вже за допомогою тих речей, які там знаходяться, щось собі створити. Що має бути точно у косметичці кожної жінки у 2022 році? Гарне питання, тому що дуже багато зараз якби питань, а що ж мені купити, тому що ринок переповнений, все гарне, все таке товарний вигляд має, і дівчата приходять і настільки тіряються, що вибір зробити дуже важливо, і говорять, ми виходимо з магазину і нічого не купуємо. Або навпаки. Або навпаки. Але всього, що з ним робити, невідомо. І воно просто лежить і не виконує ніякої дії. Тому завжди своїм дівчаткам говорю, що макіяж має бути натуральний. Зараз і тренд натуральність, і мають бути топові продукти, які тільки підчеркнуть вашу натуральну красу і заберуть ваші недоліки. Тому це такі три топових продукти. Це гарні брови, гель з кольором для брів, консилер під очі, тому що вранці буває синячок, буває ви не доспали, буває трішки під очима завжди є недоліки, майже в кожного. І щоб освіжити, це консилер. До речі, він в косметичці, як я проводжу курси, макіяж для себе, ні в кого його немає, але це дуже важлива річ в косметичці. Тональний ми не накладаємо під очі, так? Важливо, щоб був саме консилер. Так, тональна основа, це тональна основа, вона є плотніша і там немає стільки доглядаючих елементів, як в консилері. Консилер спеціально розробили для того, щоб накладати під очі, тому що там дуже багато антивікових компонентів, які трішки розгладжують мімічні зморшки. Там зволожуючих елементів додано, і тому, коли ми його акуратно тоненьким слоєм накладаємо під очі, ми натурально виглядаємо і приховуємо недоліки. Тому це дуже важлива така річ. Тобто це не тільки красиво, це ще є якийсь такий доглядальний ефект мінімальний, так? Так, так, тому що зона навколо очей, тут є колаген у нас на обличчі, а зона навколо очей, колаген не відновлюється. І коли її пересушувати день за днем, вона дуже швидко старіє. І тому важливо обирати ті продукти під очі, які будуть бережно доглядати або приводити красу нашому обличчі. Так, ми зупинилися на консилері. Консилер, туш для брів. І третє – це румяни. Румяни, вони для мене дають молодість, вони освіжають обличчя, дають такої кокетливості, дівчачості. Румяни – це в мене топ в моїй косметичці. Це обов'язково, такий стандартний, універсальний набір, так? Так, з цими продуктами ви вже будете свіжі. Так, якщо є недоліки в шкірі, там треба тональна основа, але в кого ідеальна, зволожена, доглянута шкіра, можна обійтись без тональної основи. І це я не раз показую там на своїх уроках і там по відео. Знаєте, в мене є знайом, яка абсолютно жодного засобу з цього, що ви назвали, не використовує, але у її косметичці завжди є помада. І бажано такого яскравого відтінку, тому що вона вірить, що ти нафарбуєш яскраво губи, і все, увага тобі гарантована. Як ви вважаєте, червона помада чи будь-яка інша помада яскравих відтінків, вона у топі має бути у косметичці? Та й, в принципі, можна говорити про те, що вона личить абсолютно усім. Яскрава помада, це вона може як прикрасити, так і підкреслити всі недоліки. Яскрава помада любить ідеальний тон. Тому без ідеального тону, на жаль, вона трішки може спортити образ. Тому якщо ми навіть бачимо макіяж без очей, немає там ні стрілочки, ні тіней, і є яскрава помада, там дуже пропрацьовано гарно тон обличчя. Він має бути однорідний, з об'ємами. І тоді на нього любий яскравий колір лягає ідеально і дивиться гарно. Чисто зіштовхувалася із думкою, що якщо у нас яскраві губи, то тоді, відповідно, якісь такі нюдові, так можна сказати, тіні, щоб не привертати уваги ще й до зони очей. Зараз це у тренді чи ні? Чи все-таки має бути ось цей баланс дотриманий?
Зараз все змішалося в б'юті-сфері, і треба, все залежить від образу, де ви знаходитесь. Це вечірка, це вечірні софіти, це денне освітлення, це все дуже впливає на макіяж. Тому потрібно відштовхуватись. Наприклад, якби ми зараз вели в студії якусь там вечірку, і я знаю, що продукти камера забирає, я б додавала би і на губи, і на очі, тому що очі втрачаються. Тобто треба дивитися, де ви і яке світло. За ситуацією, так? І на це розраховувати. Який косметичний засіб взагалі дівчата недооцінюють? Консилер під очі. Консилер, так? Так. Румяни також. У мене дуже багато клієнтів бояться румян. Люди звикли, що румяни – це бронзатор. Багато людей не знає, що бронзатор і румяни, вони відрізняються. Це зовсім два різних продукти. Румяни, вони освіжають обличчя. Це те, як ми в спортзалі побігали, і в нас є свіжий румянець. Ми пройшлись по морозній погоді, в нас є румянець. Він рожевий, він персиковий, ну, кожного свій пігмент. А бронзатор, це коли ми вже побачили сонце, це в нас загоріла шкіра і в нас вже є бронзовий відтінок. І ще ж є в косметичці коректор, який дає об'єм обличчю. Його також путають з бронзатором. Це теж інший продукт, тому що коректор на обличчі, він робить тінь. Ми робимо скуленим, ми робимо менший носик, ми робимо об'єм очка. Тобто ми ним коректуємо обличчя. Бронзатором ми даємо оцього такого загару, лоску такого літнього. Він завжди з рижинкою йде. Коректор завжди з сіринкою, тому що він природній. Він має дати природню тінь. Таку, як нам дає, коли на нас світить сонце, у нас тут є тінь. Ось це коректор. Румяни – це молодість, це свіжість, це колір. Я от, знаєте, пригадую ось ці такі картинки із радянського часу, там, де Оленка з такими рожевими щічками. Можливо, ось цей страх переборщити із рум'янами і зупиняє дівчат на шляху їх додавати у свій мейк. Але так чи інакше вони експериментують з образами, дівчата намагаються фарбуватися самі, тому що не завжди є можливість звернутися до візажиста, або навіть на щодень, роблячи якийсь звичайний макіяж, використовують якусь базу, яка для них характерна. Чи помічали ви, от навіть йдучи вулицями нашого міста, що десь дівчинка перестаралася або навпаки не допрацювала свій макіяж? Які здебільшого помилки роблять наші волиняни? Так, я за цим завжди спостерігаю. З рум'янами я мало бачу, тому що дійсно люди недооцінюють їх, бояться. Ну, і думають, певно, свій рум'янець, зараз пробіжусь по вулиці. І певно цей ефект цих червоних щічок дійсно відлякує людей. Але оцей коректор і бронзатор, ось тут люди роблять велику помилку. Зазвичай беруть бронзатор, рижий, він на обличчі дивиться дуже жахливо, він не робить вам скули, він просто, от іде дівчина, в неї біле обличчя, воно не об'ємне, воно плоске, тому що там світла тональна основа, однотонна накладена, не пропрацьовано тіні. І робить дві полоси бронзером. Це дуже велика помилка, це дивиться жахливо. А ці полоски треба робити коректором? Оцим, що коричнево-сірим підтоном. Оце ми робимо скули. Те, що з рижим підтоном, це ми робимо, ну, коли в нас загоріла шкіра. Так, і це найбільша помилка. І тон. Накладають тон однотонний і зовсім не роблять об'єму на обличчі. І воно дивиться як форфорове, таке пряме, бліде обличчя. Зазвичай це ось от таке я бачу. Ви знаєте, ви мені коли ці речі озвучуєте, я розумію, що все не так просто, що дійсно інколи складна математика може виглядати простіше, ніж зробити хороший якісний макіяж і виглядати потім ефектно. Ще одна така топ-проблема, чи то топ-питання. Люксова косметика і звичайна косметика із мас-маркетом. Чи можна і чи варто користуватися косметикою із мас-маркету і при цьому виглядати красиво? Чи все-таки треба робити ставку на люксову косметику, на брендові товари? Зараз дуже багато мас-маркет гарних продуктів випускає, і я думаю, що як із люкса, так і з мас-маркету можна знайти свій продукт. Це треба в цьому розбиратися, шукати і підібрати текстуру. Якщо ви бачите, що макіяж на обличчі, що має виконувати косметика? Вона має якусь вашу функцію задовільняти. Наприклад, я хочу, щоб в мене там була стійка тональна основа. Якщо ви з мас-маркета знайшли основу, яка ідеально лежить на вашому обличчі і там тримається до 6-8
8 годин, чому б ні? Якщо вона вас задовільняє, якщо нема шалощінь, вона не йде п'ятнами, однорідно лежить на обличчі, це добре. Тут треба дивитись ефект, вам дається косметика чи ні? А от чи вона люксова, чи мас-маркет, напевно, кожен має вибрати своє. На своїх курсах макіяж для себе я людям даю вибір і з мас-маркету, і з люксу. А там вже від фінансів людина обирає, що їй потрібно. А якщо вже говорити професійна косметика чи люксова і мас-маркет, вони відрізняються. Мас-маркет і люкс пропрацьований спеціально для людей, щоб вони в домашніх умовах могли скористатись цією косметикою. А професійна косметика для візажистів, вона, знаєте, як точечно працює з проблемою. Вона набагато концентрованіша. От тоді рум'яни можна переборщити, тому що концентрат пігменту дуже високий і треба дуже акуратно. Спеціаліст вже знає, людина, яка купила цей професійний продукт додому, зробить помилку. Забагато візьме, неправильно нанесе. Тобто оце відмінність професійного від люкса. Тобто, якщо ти купив люксову косметику, це зовсім не означає, що ти відразу люксовий візажист і в тебе все вийде. Можна навіть навпаки перестаратися і нашкодити так своєму образу, не знаючи і не вміючи, як нею користуватися. Да, будь-який продукт, неважно, як ми його купуємо, ми повинні вміти ним користуватися. Відеоуроки на Ютубі, так, на інших інтернет-платформах. Як ви до цього ставитеся? І на вашу думку, краще навчатися, і взагалі які плюси і мінуси навчання із відеоуроків, чи безпосередньо із візажистом, наприклад, таким як ви? Бачите, Ютуб заполонив інтернет людей, чим дуже легко подається інформація. Все виглядає легко, гарно і швидко. І ось цей ефект візуальний, який камера робить, не показує зморшок, не показує недоліків, ідеальна шкіра, сяйво. Все ми можемо за допомогою світла зробити в камері. Або за допомогою інстаграм-масок. Так, і це все, що нас обманює, воно нас притягує. Все, що швидко і легко, нас притягує. Ось тому Ютуб такий популярний. Якщо для початківців має бути база біля вчителя, де тобі підскажуть, як стоїть рука, яке світло впливає, яка відстань має бути, що взяти. Базу треба проходити офлайн. Далі, коли ти вже знаєш, як це все працює, будь ласка, Ютуб, онлайн-уроки, але це вже має бути навик в тобі. Ти вже щось повинен знати, як це класика, все працює. Класика – це база, а далі вже ми можемо допрацьовувати із відеоуроками на Ютубі. Да, ми можемо там вже підглянути продукти, які нам цікавлять, відгуки, да, і про текстуру. Але ми вже знаємо, як вживу виглядає ця текстура. А там ми вже собі шукаємо якесь, що ми не знаємо. Ви також навчаєте дівчаток робити макіяж. Скільки уроків взагалі потрібно для того, аби усвоїти ось цю базу, про яку ви говорите, і з якими запитами до вас найчастіше звертаються дівчата? Ось тут теж я експериментувала, тому що починала я з 3 уроків, додавала і базовий урок був, потім вечірній, там смокі, ай, стрілочка. І зіткнулася з такими проблемами, що є людина, яка тільки прийшла перший раз своєю косметичкою, нічого не знає, їй забагато інформації. І поміняла я це все на один урок базовий. Ми розбираємо косметичку, людина вже знає, що в неї має бути в косметичці, і проходить по нюдові. Це базовий макіяж на щодень. Такий, я показую, де треба людині підчеркнути, прибрати свої недоліки і з цим відпускаю. І потім вона може прийти і добрати уроки, але їй це все має відстоятись в голові. Вона має вдома попрактикувати, да? Навчитись працювати з цим, що є. І потім, коли вона буде готова, тільки тоді додати уроки. Це для мене, от як я відслідкувала, ефективно. А так, я можу взяти гроші, можу забрати в людини час, але ефекту не буде, на жаль. Вам як майстру, який більше макіяж подобається створювати? Я за натуральний макіяж. В мене рука легко йде, в мене до цього лежить душа. І мені хочеться, щоб людина, вона була з макіяжем, але ніхто не знав, як вона от так гарно може виглядати. Природа красива, так? Да. От, я рахую, що це і є... Так і мав бути макіяж з того моменту, коли він з'явився. Як ж виглядають ось ці моделі Анни після того, як вона доклала до них свою ручку, зараз пропоную подивитися на екрані.
коли ви на вулиці зустрічаєте якусь дівчинку, розумієте, от я з нею попрацювала в задоволенні. Так, і це все прийшло з досвідом, тому що колись вважалося так, треба взяти гарну дівчинку, нафарбувати, ну, для портфоліо, і буде тобі портфоліо. Але потім я, коли почала з різними обличчями працювати, є дуже різні риси. І ти вже знаєш, ось так от обличчя, коли без макіяжу, і з макіяжем воно зовсім інше. І тепер я вже бачу для себе цікавих людей, і вже відразу бачу їх в перетворенні. І я можу на вулиці навіть попросити номер телефону, щоб потім взяти. Часто доводилося з однією людиною створювати кілька образів, так би мовити, експериментувати. Так, а це найцікавіше, тому що цікаво людину подати і побачити в різних образах, щоб вона себе відчула, щоб знайшла своє. Сьогодні вона там тигриця, завтра вона спокійна. Так, післязавтра вона хоче просто якоїсь такої драйвовості. Відразу все... людина може зрозуміти, в якому образі їй, напевно, найбільш комфортно. Да, так, так. Якщо говорити про почерк, у кожного художника він свій, у кожного художника якісь свої фішки. Візажисти, я к нам мене це теж свого роду художники, тому що вони творять красу. Які фішки у вас? Як би ви охарактеризували свій почерк, те, що ви робите? Мене можна, напевно, взнати по шкірі. Я обожнюю шкіру малювати. Якщо брати, хтось любить губи, хтось очі, а я шкіру. Для мене шкіра – це має бути такий тон, щоб його не видно було, але він є. Щоб вона сяяла зсередини, щоб в неї були переход кольорів. Ну, от я це все люблю. Я над шкірою найбільше працюю. Що для вас є головною мотивацією взагалі у вашій роботі? Мені дуже подобається, коли людина щаслива в результаті. Мене це мотивує, мене це заряджає. Можливо, саме це стало причиною того, що ви вирішили відкрити власну студію краси. Чи що цьому передувало? Ви знаєте, якось всесвіт сам вивів на те. От ти робиш те, що любиш, і тебе веде кудись всесвіт. Ось він мене привів до цього моменту, від якого я зараз кайфую. А от чи пам'ятаєте ви той момент, коли от ви чітко зрозуміли, хочу масштабуватися, як нас зараз прийнято говорити? Що це? Я досі хочу масштабуватися. Тобто ми не зупиняємося, чекаємо мережу Soho Beauty Bar. Я просто хочу вийти до свого якогось рівня, але це ще я ще не там, куди я йду. Я не знаю, чи це буде велика студія, чи це буде зовсім інший простір, але я знаю, що це буде те, де я буду дарувати професіоналізм і красоту. Куди воно виведе, ще не знаю. У вас є зараз команда, чи ви працюєте самотужки? Так, звичайно, є. В мене дуже багато колег, таких дальніших, там і фотографи, менеджери. Це ті, хто допомагає. Допомагають в загальному образі. І є стиліст, з яким я день в день продумуємо по волосю. Ми з нею продумуємо кожний образ. Ми готуємось до кожного нашого клієнта. Ми пробираємо йому образ, примірюємо, думаємо, що забрати, що порекомендувати. Тобто ми готуємось до кожного клієнта. Зараз, як на мене, б'юті-сфера користується величезною популярністю. Відкриваються нові салони, відкриваються нові заклади. А це все, що провокує конкуренцію. Яка вона, ця конкуренція в б'юті-сфері? І як ви на неї реагуєте? Ви знаєте, якщо взяти, якби ви мені рік назад задали це питання, то конкуренція мене, напевно, ще й якось задівала. А зараз це така приємна мотивація ставати кращою, робити якісний продукт. На сьогоднішній день ви вважаєте себе успішною? На сьогоднішній день я щаслива і я професіонал своєї справи. І думаю, ось це мене приведе до успіху. Чи можете ви як професіонал дати якихось так топ-3 поради чи то лайфхаки з приводу створення от нашого щоденного макіяжу? Для щоденного макіяжу, по-перше, це має бути мотивація – виглядати гарно. Кожна жінка… Я думаю, в нас жінок проблем немає. Так, завжди давати собі за правило «я жінка і я несу красу». І вже ти вранці встав і не полінувався, додав трішки кольору на обличчя. Цим самим змотивував іншого. Так. Любити себе. Так. Любімо себе, користуємося порадами Анни. І будьмо красивими, напевно, також це сказати так. І завершити. Дякуємо, Аню, за те, що ви завітали до нас на ефір.